Потрійна ДТП у Дніпрі є жертвою. Аварія, що в ній зіткнулися багатотонний мас і два ситроєни, сталася вранці четверга майже на виїзді з міста. Вже відомо, вантажівка прямувала в бік Кривого Рогу. В цю мить з другорядної на головну магістраль намагався виїхати «Ситроєн» блакитного кольору. Відбувся потужний боковий удар. Далі вантажівка за інерцією вдарила ще одну іномарку, що рухалася. Протилежному напрямку призвідника ДТП з понівеченого салону довелося вирізати надзвичайникам постраждалого із тяжкими травмами. З місця кривавих подій забрала швидка обставини аварії з'ясовують слідчі.